Всі при параді у вишиванках, гуцульських костюмах. На центральній площі Міжгір'я яблуку ніде впасти. Всі чекають ходу вівчарів. Сьогодні день БК. І ми будемо макшерувати із шакиками. Ми йдемо топати, макшерувати до великого дуба. Дуже люблю, коли свята, бо приходять люди, гарно відбувається свято, гарно все. А здалеку вже чути трембіту. Про те, що в Міжгір'ї свято, чули всі, йшли та забавляли гуцульськими піснями, танцями. Так запрошували вівчарі на Синевирський перевал проводжати овець на полонини. А в горах гостей чекало справжнє гуцульське свято. На сцені концерт навпроти вогнища. За давньою традицією розпочали гуляння спалюванням ватри. Палай ватро, палай і всяку нечисть спопиляй. Найбільше гостей можна було зустріти біля овечок. Туристи фотографувалися з кудрявами та намагалися їх погладити. Вони дуже пушисті, чуть-чуть жорстка у них шерсть. Милі дуже. Заслужений артист України Іван Пилипець в перервах між виступами теж прийшов глянути на кудрявих. Каже, шукає модель для нового кліпу. Дуже люблю їх у кліпах знімати, наші вівці. А овечки чекали вівчарів, адже обідня пора – час доївання. Три рази на день доїти, та ще добре, коли така погода нормальна, коли дощ, і важко, і вівцям, і вівчарям. 70 овець, 21 літр молока. Юрій Рожко з Міжгірщини розповідає, має всього дві кози. З них щорічно отримує більше 60 кілограмів сиру. Там є 200 голів там, і дає до 25 гелет зараз. Потім вже в початку липня вже трохи молоко падає. Там 20 і так. У мене зараз 30 гелет самого. 30 гелет, виходить сира 60 кілограм. Вівчарі процідили молоко, залили у три відра, туди залили клягу і 40 хвилин очікування. Час готувати бринцу. Цю справу довірили гостям фестивалю. Бринзили на швидкість. Проводиться конкурс на швидкість відбирання сиру. Основна задача – от там всередині є сир. Його треба от так акуратно збирати, щоб після осторожно, щоб ні одної крихітки сира там не залишилося. Гості свята мали нагоду почастувати міжгірських смаколиків, поласувати бринзою, закарпатським вином. Хтось приїхав на свято вперше. Я приїхала в Україну вперше, дуже чудово. Дуже чудовий фестиваль. Мені сподобався сир, вівці і люди у вас чудові. А хтось вже став постійним гостем вівчарських проводів. Вже не перший рік приїжджаємо до гості. Нам подобається, як проводять, і дуже, як то кажуть, до душі те, що дійсно ще традиції вівчарства залишилися в Карпатах. Провели овець цьогоріч весело, тож варто сподіватися, на полонині вівчарів чекатимуть тільки приємні моменти.